Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З книги «Діянь святих апостолів». В тих днях, як Аполлос був у Коринті, Павло прийшов через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Ми й не чули, що є Дух Святий». І він спитав: «Яким хрещенням ви охрестилися?» Ті відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірувати в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руку, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкували. Було ж їх усього яких 12 чоловіків. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там відважно промовляв, змагаючись і переконуючи про Царство Боже». У Євангеліях в ці дні Богоявління або просвідчення, як ми називаємо ще свято по-іншому, хрещення Ісуса Христа, ми чуємо дуже часто слова про те, що Христос розпочинає проповідувати Євангеліє Царства. Важливо є, ця деталь є дуже важливою. Тому що проповідь Ісуса Христа, євангелізувати, означає проголошувати прихід Царства Божого, прихід того, хто є посеред нас, прихід Царства Божого, яке є між нами, бо Господь Ісус є посеред нас. В Євангелії сьогодні ми чуємо, в Євангелії від Йоанна, ми чуємо сьогодні знову про зустріч або свідчення Хрестителя Йоанна про Ісуса Христа. Вказує на нього як той, хто є агнцем, жертвенним ягням, на який покладений гріх світу. Ягня, яке приносить себе в жертву за кожного з нас, якому він є служителем. Чуємо сьогодні також дуже, дуже цікаву деталь, бо чимало було учнів Йоанна Хрестителя, які також розійшлися по світі, щоб проголошувати те, що чули від свого вчителя. Це очікування на Месію, очікування на його прихід. І, власне, ця зустріч між учнями Йоанна, а учнями Христа в особі апостола Павла, той, який проголошує повноту. Вже прийшов, вже закінчилася пора очікування. Тепер розпочинається інший відрізок часу, інший відлік часу. Ми кажемо, час після Христа, після його народження. Отже, час із Христом, із Його Словом. Господи Ісусе, ми отримали в день хрещення Твого Святого Духа. Допоможи нам знайти відвагу, щоб всім говорити про великі діла, які Ти чиниш в нашому житті. Допоможи нам проголошувати всім про відпущення гріхів, які ми отримали, яким Ти нас зцілив. Допоможи нам бути знаком Твого благословення і Твоєї прослави. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.